Доброго дня, Абос ТВ. Мене звати Сергій Сапко. Сьогодні в студії будемо говорити про туризм в Україні і саме про внутрішній туризм, ну і про туризм в цілому. До нас завітала Ірина Шахман, менеджер з організації турів, туроператора «Країна.UA». Вірно? Вірно, абсолютно. Доброго дня. Доброго. Привіт. Ласкаво просимо до нашої студії. Сьогодні намагатимемося з тобою розібратися у туризмі, чи є він взагалі в Україні. Ми знаємо, що декілька років вже поспіль українці, власне, беруть і їдуть по Україні. Так? Ми знаємо, що там туристичні напрямки Львів, Карпатські гори, там до моря люди їдуть. Це все трошки підросло. Давай спробуємо з'ясувати, чому і як це відбувається. Ну, взагалі, по-перше, можу сказати, що не кілька років, років 10, як мінімум, скільки ми займаємося екскурсіями, скільки компанія працює. Так, туристи їздять, туристи цікавляться Україною. Спочатку це була дуже незначна кількість людей. Але ну, ми знаємо тенденції останніх кількох 3-4 років, то, звичайно, попит українця на український туризм він зріс. Однозначно, і зріс, я не скажу, і зростає в геометричній прогресії. Тому що Україна одна цікава, і спочатку українцям здається, що на це витратить він менше трішки коштів. І тому якось українці да, звертаються саме до операторів по Україні або подорожують самостійно. Що робити з іноземцями? Тому що ну, раніше, там, за умовних радянських часів, були там програми обміну, люди їздили одні туди, інші сюди. Наразі ми бачимо, що якісь великі події, да, там гучні, як Євробачення, наприклад, там Євро-2012, яке було, це все там збільшує обсяг туристів іноземних в Україну. Але що робити в звичайному, простому 2018 році, в якому нічого не відбувається в Україні, умовно кажучи, не знаю, чи буде, чи ні. Як іноземних туристів, як їх заохочувати до подорожей Україною, чи є що показати? Насправді це ну, така, можливо, дещо суб'єктивна буде точка зору, але ось там Євро-2012, воно привабило велику кількість іноземців, але вони були зосереджені виключно на спорті. І досить незначна кількість тільки звернулася до того, що тут же ж можна насправді ще щось подивитись цікаве, кудись поїхати, щось побачити. Те саме так дещо передбачається і з Євробаченням. Тому що турист їде іноземний виключно для того, щоб подивитися шоу Євробачення. Тільки на Лівобережну. Так, тут дещо треба керуватися туристами, які їдуть дивитися Євробачення, щоб тільки по ремонтованим маршрутам ходили. І насправді, знову ж таки, незначна доля тільки туристів, ось цих відвідувачів Євробачення, ну, так передбачається, що може відправитись в якусь подорож. Звичайно, по Києву очікується великий попит на екскурсії, на якісь ознайомчі прогулянки. Щодо якихось масштабних поїздок, такими, якими зараз користуються, я б сказала, українці, ну, поки дещо з сумнівами, тому що і тільки окремі маршрути, окремі міста готові до прийому іноземців. Але, в принципі, потенціал є. Є. Давай а іноземний турист, наприклад, той самий 2018-й, так? Так. Це більш індивідуальна, скажімо так, програма. Ось пересічний турист приїхав, там побачив якусь туркомпанію, оператора, вивіску. Власне, звернувся. І, скоріше, так як ну, збірний формат, він не буде актуальний для іноземців, тому що їх досить незначна зараз кількість, то все опрацьовується в індивідуальному форматі. Тобто індивідуальна якась програмка, окремо з двома-трьома туристами, проводиться екскурсія, поїздка і так далі. Ну, це все давай актуально. Розберемося в такому разі, там, на поличку покладемо іноземного туриста, покладемо. Дістанемо з полички українського туриста, який їздить. Ми знаємо, що, ну, звісно, Львів, Одеса, Київ, так? Там такі... Ну, я б ще додала би туди Кам'янець-Подільський. Кам'янець-Подільський. Однозначно, і Полтаву. Ну, це дуже те, що добре. Мега популярне. Ну, звичайно, Карпати. От середньостатистичні України знають тільки Львів, Одесу, Карпати. Де повинен побувати середньостатистичний українець і що проходить повз його очі? Ну, ось мінімум ми з вами назвали. Так. Звичайно, максимум туди можна ще додати Чернівці, можна додати той самий Кам'янець-Подільський, Хотин, який дуже відомий поруч знаходиться. Чернігів. Я рахую, що кожен обов'язково має побувати в Чернігові. І, звичайно, Луцьк.
оскільки там всім відомий наш Луцький замок, місто дуже колоритне, Луцька фортеця, так. І, звичайно, можна додати ще Тернопіль. Чому Тернопіль? Молодь купує дуже пісня братів Гадюкіних. Дякуємо їм, до речі, за цю пісню, бо тому що приваблює молодь, в принципі, і та й старше покоління. Поїдемо в славне місто Тернопіль. Так. Ось, ну, такий мінімум, мінімум для українського туриста. Що з центральною Україною робити? Ну, ладно, в Вінниці там фонтан співочий. Що робити з центральною Україною? Де ще цікаво? Ну, ось ми якраз, країна UA намагається зробити цікавою центральну Україну, тому що Черкаси, Кіровоград, який нині Кропивницький вже, це досить цікаві міста, вони мають надзвичайно гарні дендропарки, надзвичайну архітектуру. Той самий храм Білий Лотос, буддийський храм, він чи не єдиний взагалі в Європі. І це все от такі малесенькі родзинки, які ось мають притягнути увагу туриста. І кожен, хто сумнівається насправді перед такою поїздкою, потім приїжджає з масою емоцій. І ми просто намагаємося на цих емоціях якось поширити ось пізнання про центральну Україну. Той самий Чигирин, Суботів, Холодний Яр – це все такі яскраві такі точки саме центральної України, і вони досить користуються популярністю. Виявляється, я майже всюди був. Це страшне, не цікаво. Всюди був? Та ладно. Холодний Яр я їздив, так, у Суботові був, не був лише у Тернополі. От там. Це де я... І у Львов, до Львова. А по Тернопільщині теж не подорожували, окрім Тернополя? Там маса замків. У Рівному і був у Луцьку, і в Ужгороді був. Такі ось собі міста. Мені цікаво з точки зору простого пересічного туриста. Чи взагалі існують якісь різні екскурсії? Та? Які бувають типи взагалі екскурсій? Тобто людина може приїхати до будь-якого міста і, ну, що там шукати, кафешку, де смачно поїсти, як у Львові, якусь особливу, наприклад, чи якісь історичні пам'ятки, які там закликають до себе всіх туристів. Які бувають взагалі типи екскурсій? Чому люди от подорожують, змінюють саме місце локації? Ну, типів екскурсій насправді існує дуже багато. Ну, пересічний турист любить комплексний підхід, тобто для тих, хто їде вперше в якесь місто, в якийсь регіон, цікавить все від історичної частини до кафешки, графіті, не знаю, якихось прикольних лавочок, тобто абсолютно комплексний підхід. Уже для тих туристів, які трішечки подорожували по Україні, уже їм цікава тематичність, тобто це може бути кулінарний вже тур. Тобто поїхати в той самий Львів, але суто поїсти в різну кухню, різні солодощі, там гостре перчене, галицьке з приміском угорської і так далі. Можуть бути фототури, знову ж виключно по тим маршрутам, по яким же турист в принципі був, але вже в супроводі фотографа, в супроводі якогось гіда, який дуже добре розуміється на цій місцевості, щоб зробити виключно фоторепортажі. Можуть бути зоотури, навіть такі в нас є, навіть по Києву в нас є маршрут, який суто знайомить із такими відомими тваринами Києва. Тобто той самий Київ, але вже трішечки з іншої сторони, трошечки з іншою тематикою. Може бути у нас зелений туризм, в принципі, всі про нього багато говорять, але тільки одинички щось роблять. І зараз відкриваються нові ферми, наприклад, сучасні, і які навіть рекламують себе з точки зору і туризму, тому що людині теж цікаво подивитися, в якому форматі працює ферма. Тобто ось такий зелений туризм може бути. Активний туризм теж зараз набирає обертів. Це більше гори, напевно, і море, так? Ні, це рафтинг. Рафтинг може бути в центральній Україні, біля Миколаєва, наприклад, неподалік Мекка всіх рафтерів, всіх каякерів. Це Мегії, ось пороги Південного Бугу. Це скелелазіння. Це в нас навіть Житомирська область, Дениші, де можна теж займатися альпінізмом. Це, звичайно ж, походи і велотури. Велотури, в принципі, можуть бути будь-де, як по горам, так і ось тут, в центральній Україні, або на півночі. Досить цікаві є веломаршрути навіть на Чернігівщині ось поруч. З історичної точки зору, якщо люди їдуть там за історією, умовно кажучи, які цікавинки, взагалі, в якому стані історичні пам'ятки? Тому що за ними, ну, давай казати, що не дуже
наразі держава там дуже не доглядає. Дуже не доглядає, так, з цієї точки зору, в якому стані взагалі цей аспект туризму і як воно повинно бути? Ну, насправді, навіть особистий досвід подорожей по таким якимось цікавим історичним об'єктам, палацам, замкам, ну, можу зробити висновок, що, в принципі, не те, що малий процент, взагалі, піщинка цих об'єктів є реставрованою, є в гарному стані. Ось так, щоб яскраво порівняти, це тільки, певно, Вишнівець з Бараж, де замки більш-менш хоч в якомусь пристойному вигляді, де, принаймні, не дирява підлога, де більш-менш в якихось залах відтворені інтер'єри, де зроблена хоч якась декорація. Основна частина замків, палаців, вона, ну, в страшному закинутому стані, тобто це лише фундаменти, стіни, десь, можливо, частина перекриттів дахів лишилась, а так, в принципі, на жаль, реставрацією ніхто не займається. Це повинна ж держава, та, слідкувати за взагалі за станом таких пам'яток, якщо вони вже підтверджені як історичні пам'ятки в Україні, і, можливо, навіть на них виділяються якісь там певні кошти з точки зору навіть державного бюджету, а воно все руйнується і сипеться. Ну, проблема в тому, що навіть якщо виділяється якийсь бюджет, то він, я більш ніж впевнена, що він досить незначний. Угу. Ну, враховуючи взагалі стан зараз розподілення бюджетів, взагалі бюджету, який виділяється на туризм, так як дещо має відношення у своєму рідному місті до, так скажімо, до влади, так, принаймні частково знайома, то навіть якщо виділяються на це кошти, то їх недостатньо для того, щоб повноцінно реставрувати замок або надати йому належного виду. Тобто це максимум, що це покриває, якісь, можливо, комунальні витрати на освітлення, на охорону, на бабульку касира і кількох екскурсоводів. Але ще є інша проблема, що досить значна частина замків, вона не визнана як архітектурна якась пам'ятка, історична. Ось тому, певно, тому і обходить, так скажімо, виділення бюджету, ось деякі такі пам'ятки. Що цікавого є в Україні того, що, ну, власне, не знає внутрішній турист? Які є цікаві місця, окрім Тернополя і Львова? Куди б ти особисто хотіла поїхати, наприклад? Так, щоб ти сюди, щось я хотіла, я вже поїздила. О, бачу. Ну, розкажи тоді з власного досвіду, що є. Ну, насправді, хочеться дуже сильно зачепити природничу частину України, тому що всі так рвуться побачити міста, що в них є, але, ну, українці, принаймні, про них вже знають. Але мало хто знає, що в нас є неймовірні заповідники, просто на які капають слюною закордонні, так скажімо, і туристи, і там затяті туристи, і оператори туризму. Ось такі заповідники, наприклад, Прип'ять-Стохід. Знаходиться він у нас на півночі України, Рівненська, Житомирська область, ось трішки тягнеться в Волинь. Неймовірні розливи річки. Там просто процвітає, як за кордоном називається, бьотвочинг. Тобто туристи спеціально приїжджають дивитися, спостерігати за птахами. Тобто вони можуть цілий день сидіти собі в засідці і спостерігати за процесом життя птахів. Це має надзвичайну популярність за кордоном, але в країні поки тільки набирає обертів в закордонних туристів. Ось є надзвичайні заповідники, той самий, зараз я згадаю, власне, на території заповідника знаходиться Актовський каньйон, Арбузинський каньйон, це Миколаївська область. Ось, і гігантські, неймовірної висоти скелі, 30-40 метрів досягають, просто посеред рівного степу. Я більш ніж певна, що ви знаєте, як виглядає Миколаївщина, просто рівний степ. Рівнесенька, 100%. І тут серед так. степу просто неймовірної висоти скелі, 30-метрові. Це настільки гарні краєвиди, і турист теж туди приїжджає суто сісти і, як я називаю на сленгу, заліпнути на природу, послухати ось шум тих дерев, які в ущелинах ховаються, як вода шумить внизу. Це така частинка з релакс-туризму. Ось ці місця я б рекомендувала відвідати туристам. Багато хто не знає про
такі природничі точки. Досить цікавим є у нас зараз, ми почали спілкуватися з Пирятинським нацпарком, це теж центральна Україна. Звичайний Пирятин, певно, всі знають по заправці, на якій знімалися королеви бензоколонки. Є там така так. Але там є теж надзвичайно гарна природа, такі плавні річок, є надзвичайні місця, де просто ще масово квітне сон-трава, яку зараз дуже важко десь знайти, побачити. Тобто такі живі родзинки. Стосовно більш такого вже цивілізованого, то я б рекомендувала Рівненщина та сама розглянути її теж як не тільки Рівне, де є класний зоопарк, де є чудова неоригінальна в'їзна арка, де є прекрасний музей бурштину. Ось неймовірний краєзнавчий музей, до речі, один з небагатьох, який йде ти в краєзнавчому музеї і ходиш з відкритою щелепою. Ось і поблизу є той самий Дубенський замок, теж неймовірний, частково реставрований, підтримують там такі працівники з ентузіазмом. Навіть, до речі, почали залучати тематичні екскурсії. Можна потрапити в нічну містичну екскурсію з фаєр-шоу, з привидами, з жахами, в камері катувань побувати. Тобто така інтерактивна, класна, розкручена програма. Біля того самого Дубенського замку неподалік є село Тараканів, буквально в 4 кілометрах. А Тараканівський форт. Ще скажіть, що ви там були. Ні, там я не був. Це слухаю, думаю, що треба з'їздити. От треба. Ви його взагалі з дороги не побачите. Угу. Взагалі старий форт, побудований ще взагалі до Першої світової війни. Цікавий тим, що він абсолютно такий замаскований, конспірований в свій час. Тобто ви будете стояти в 5 метрах від нього, але ви не будете його бачити. Вам треба підійти, пройти крізь підземний тунель, тільки потім відкривається неймовірний вид на цей форт, який має круглу форму, всередині є свій двір. І ось 3 поверхи під землею і 3 над землею. І це все, ну, звичайно, форт теж в такому стані, як більшість наших пам'яток, таких історичних палацових, замкових. Але є там такі супроводжуючі, колишні військові, які повністю занурять в тематику військового форту. Угу. Ось це місце б рекомендувала відвідати. Тунель кохання, певно, теж всі знають, він теж неподалік Рівного, але ну, він розкручений, але їдуть туристи в основному тільки в тунель кохання. Але ж можна поруч зайти в ці об'єкти. Ну, то тунель кохання, це просто дерева, які зрослися над жидоколією. Жидоколі. До речі, дуже багато людей, їдучи у той тунель, потім в інстаграмах, у соцмережах, підкидають ці всі речі і популяризують таким чином. І я скажу, що дуже багато об'єктів популяризується завдяки, насправді, молоді і соцмережам. Тому що зараз, ну, навіть не молоді, скажу, навіть люди навіть до 45-50 років, для них екскурсія, вона радше як фон, який відкладається потім в голові. Те, що вони потім приїдуть і зможуть переказати. Але зараз більше всім цікаво походити, пофотографувати. І тому ці такі штуки десь по дорозі, насправді, навіть Київ взяти, та? Знайомі всім вулиці, знайомий Поділ, всі там кожен день ходять. Але там слухати екскурсію, так, але не кожен екскурсовод зміє звернути увагу на якесь нове графіті. І ось завдяки цьому теж розкручується певне місце, навіть взяти, якщо Київ. Так само по Україні. Ось той тунель кохання, який ми з вами згадали, він розкрутився завдяки соцмережі. Мені дуже цікаво, Софіївський дендропарк, неймовірне місце, в якому їдуть в це біля Умані, їдуть купа народу із України, із-за кордону. Чому наразі в Україні не створюється такого на кшталт такого місця, якогось, щоб були нові дендропарки? Є. Де вони є? Хочемо туди. Можливо, ну це така, знову ж таки, моя можливо суб'єктивна буде думка. Софіївка, вона всім добре відома, вона відома так, далеко за кордоном України. Вона настільки вже стала заточена під туриста, тобто там настільки все це підтримується, настільки класне, там, але там от багато цього гламурного трошки шику, я б сказала би, як для парку. Є неймовірний дендропарк Олександрія в Білій церкві. Він мені особисто подобається навіть більше, ніж Софіївка. Він просторий, він також має альтанки, теж має такі композиції з каміння. Але він просторий, він більший за розміром, і не настільки тісний, і не настільки адаптований для туриста.
Там теж є досить багато туристів і українських, і закордонних. Не раз зустрічались на екскурсії і англомовні туристи, і німецькомовні, і ті самі євреї, які поруч, все-таки від Умані, це не так далеко, вони теж подорожують. Є дендропарк Тростянець в Чернігівській області. Він маленький, компактний, він затишний, але там проживає маса лебедів. Там є теж маса видів квітів, дерев. Тобто все практично ідентично можна зустріти те, що є і в Софіївці. Там настільки такі працівники, що турист часто приїжджає, згадує, скоріше, екскурсовода в парку, який от зумів закохати все-таки в природу. Таких дендропарків насправді є дуже багато. Взяти навіть Сумщину, там теж є кілька дендропарків. Тобто це все можна відкрити Google-карту, трішечки збільшити масштаб, і це все буде от, видно, знайомо, і можна відвідати. Які туристи наразі зовнішні, та з яких країн взагалі їдуть люди найохочіше наразі? Ну, я знаю, що в Турції дуже багато німців, дуже прям от багато. Британці також там дорослі полюбляють подорожувати взагалі по світу і в тому числі в Україну. Як ти вважаєш з твоєї професійної точки зору, з ким ти стикаєшся найбільше? Ну, останній період ми найбільше стикаємося з туристами з Чехії, з Польщі. Ну, так, щоб те, що я свідомо могла запам'ятати, тобто це такий відсоток, який часто зустрічається. Значно рідше зустрічали ми туристів з Білорусі. Росія майже зникла з наших, так скажімо, постійних туристів. Але все-таки бувають, одинично бувають туристи. І ну, це суто, знову ж таки, якісь окремі індивідуальні замовлення. Радше екскурсія якась по Києву, оскільки люди приїжджають з цілю ділового туризму і заодно, в принципі, хочуть познайомитися з містом. В цій категорії багато індусів, багато з нас зі східних країн приїжджають туристів. Потрішку перебираються вже в нас Китай, теж цікавиться екскурсіями, теж цікавляться Україною. І, в принципі, ну, перспектива іноземних туристів, вона дуже значна. Просто трішечки треба над цим потрудитись, попрацювати. На що їдуть дивитися закордонні туристи? Ну, тут дуже по-різному, абсолютно по-різному. Так, як і українці. Хтось цікавиться більше природою, хтось цікавиться більше архітектурою. Тут, знову ж таки, особистий якийсь підхід уже до замовника, до туриста, який приїхав. Тому що цікавить їх все. Але, в принципі, більшість, що їх вражає, це саме природа все-таки. Тобто, ми, так скажімо, країна не першості індустріальної, і тому в нас лишилось дуже багато природних ресурсів. Це те, чого немає в країн сусідів, а в країн, наприклад, Азії, от той сучасний Китай, Японія. Тобто в них все абсолютно забудовано, і їх дуже тішить просто побачити навіть чисте небо, оскільки там дуже багато смогу, то коли приїжджають вони в Україну, то вони постійно або так, або на якусь зелень. Ось, то, в принципі, природа найбільше купляє туристів. Дуже цікаво з точки зору, що повинно відбуватися в країні, як тобі здається, для розвитку туризму, що заважає? Тому що, ну, наприклад, договорю свою думку, зараз ми бачимо там в телеефірах, у рекламних блоках, ми бачимо, ласкаво просимо до Грузії, ласкаво просимо до Турції, ласкаво просимо до купи-купи країн. А українських наразі, ну, є кілька соціальних робіт, соціальних роліків, які відзняли в Україні, і вони там їх рознесли по соцмережах, тому що вони дійсно якісні, їх зробили більш-менш нормально. Але все ж таки Україна, як на мене, не рекламується у світі з точки зору туризму. Як ти вважаєш, що повинно відбуватися для того, щоб в Україну все ж таки їздили більше? Ну, як мінімум, перше і найболючіше – це те, що зараз відбувається у нас на Сході, це дуже відлякує іноземного туриста. Тому що ну, тут важко пояснити, що ось на цій території є ворожнеча, а тут ми спокійно можемо приймати гостей. Це дуже плямує, скажімо так, ситуацію України зараз на туристичному ринку в світі. Друге, якби це все можна було припинити і почати працювати над репутацією України, то тут
треба працювати дуже над інфраструктурою, тому угу. що жахливі дороги, варто просто, наприклад, привезти Одеську трасу, то можна не заїкатися за міжміські і сільські дороги. Який чудовий приклад, Одеська траса. Хто ну, знає, я скільки себе пам'ятаю, скільки вона ремонтується. Ось, нещодавно їхали з туристичної групи, раз ми вже заїкнулися за Одеську трасу, то водій потім рівняв диски, але найстрашніше, що навпроти їхало авто, і в нього просто відлетіло колесо. Нормально. От. Приїздіть до нас гуляти. Тому це, знову ж таки, так тормозить розвиток туризму для іноземця, да, тормозить Україну як туристичну країну, тому що ти не можеш по графіку адекватно провести людину від одного міста до іншого, до третього, до п'ятого. Тому що це затримується дорога, це комфорт туриста зразу втрачає в свої позиції. Готелі, вони зараз, до речі, розвиваються. У нас готельна інфраструктура точково, але є такі спалахи, де вже ми можемо видихнути і як оператор привезти туриста в нормальний готель. Але от якщо, наприклад, взяти навіть узбережжя, да, України, дуже великий розрив між VIP-готелем, спа і от тими бараками, халупками, які за 50 гривень в добу здають кімнати. Тобто тут або VIP, або вже сарай. Тобто, ну, якщо український турист це ще зрозуміє, бо тут, в принципі, багато де так, то багатьом іноземцям теж не потрібен VIP-готель. Вони радше витратять гроші на плюс 300 кілометрів до якогось об'єкту, ніж 2000 гривень за номер заплатять. Угу. Тобто, якось тут теж не вистачає такої в готелях серединки впевненої, класної трієчки, комфортної, з великою кількістю однотипних номерів, щоб можна було групу 50 людей поселити в однакових умовах. Ось цього не вистачає, це, в принципі... Ну, а є взагалі групи, от, як ти кажеш, 50 людей, наприклад, приїхало там два автобуси з Китаю? Я вам більше скажу, ми іноді двохповерхові автобуси возимо, але це українські туристи, а іноземні туристи, ну, тут по-різному, але група в середньому може бути 20-30 чоловік, це, якщо такий, вау, клас, у нас нарешті є група іноземних туристів. Тому що, я ж знову повторю, що вони приїжджають радше або сім'я, або в якийсь бізнес цілі, і там їх один-два, може, і два партнери приїхати, або одна взагалі людина. Тобто тут якось з групами ще поки тяжко складається. Ось. Я думаю, що якби ось ці дві навіть категорії вирівняти готельну сітку і дороги відремонтувати, то це б значно вже підняло можливості України як туристичного такого гіганта, я б не сказала би. Ну, слухай, з власного досвіду, я там один рік був за кордоном, а наступного року поїхали ми в Кирилівку, та, на Азовське море, просто глянути, що там. Глянули, не сподобалось. Де ваше сиве волосся? От, пофарбував. Не сподобалось. Неймовірно... дикий підхід до взагалі туристичної справи. Мені здається, а ви мене виправте, будь ласка, якщо я не правий, що оці радянського режиму взагалі менталітет людей на морських курортах, тобто їм здається, що там за 50 гривень оці бараки із дощок склепані цвяхами і молотком, то, власне, нормальні умови. Та? Ми знайшли, безумовно, як ви кажете, там, стабільну трієчку. Дуже гарне місце є і в Кирилівці, і там ще будується. Не хочеться рекламувати Кирилівку, хоча одне місце варте заслуговує уваги. Потім по секрету скажете. По секрету скажу. І, ну, тобто, весь берег, взагалі, вся навіть пляжна інфраструктура, вона... ну, за кордоном є там доріжки з дерева, душі, душові кабінки, є шезлонги, які ніхто не потягне вночі і так далі, тому подібне. Коли ти приїжджаєш в Україну на Азовське море, йди собі, лягай на пісочок комусь на голову, де немає яблуку впасти. В сезон. В несезон, звісно, там люди просто собі живуть і витрачають те, що заробили за сезон, тому там... неймовірно космічні ціни і так далі. Що робити з головами людей? Що робити з менталітетом з цим?
Яким чином його взагалі? Просто мені здається, ось та категорія таких званих, можна з натяжкою сказати, бізнесменів, так? Просто вони не бачили іншого. Мені здається, в цьому проблема. Їм нема з чим порівняти. Вони, можливо, я так передбачаю, так відчуваю, що вони, можливо, не були на якихось інших курортах, навіть закордонних. І вони вважають, що, можливо, дерев'яний барак і місце ось просто що 50 метрів до пляжу, це нормально. Можливо, в цьому проблема. А, можливо, варто дещо, так сказати, більш їжові рукавиці взяти керівництво туристичної нашої сфери, та? Які би, можливо, провели якісь тренінги, якісь дискусії з людьми, які хочуть працювати в туризмі, зокрема, на таких курортах. А місцева влада має це контролювати, звичайно. Десь так. Тому що важко сказати, що робити з головами людей. Цих голів дуже багато. Вони потрошку світліють по одна десь друга масово. Я думаю, що просто для цього треба трошки ще часу. Нам завжди буде мало часу, нам завжди для чогось треба час. Але, як на мене, ці зміни відбуваються вже. Ми бачимо наших партнерів на місцях, з якими працюємо. То порівняти, наприклад, там власника кафе 3 роки назад і зараз, це абсолютно інші люди, абсолютно інший підхід уже до свого кафе, до прийому туристів, груп туристів. Ми зрозуміли, що та це ж кльово, вони нам кожні вихідні привозять там 30 людей. Давайте все-таки зробимо тут ремонтик, тут поміняємо ці радянські столики на нормальні, а тут знімемо, поміняємо кафлі і купимо класної посуди. І вони дивляться, так ще прийшли туристичні групи. Музиканти хай співають не шансон. Так. І насправді це все відбувається потрошку. Куди вже так масовий туризм потрапляє, то... Це умови конкуренції впливають? Чи все ж таки розвиток внутрішнього туризму? Як ви вважаєте? Я б сказала, симбіоз і конкуренції, і розвитку туризму, і якихось процесів у тих головах, про які ми з вами говорили. Тому що, як на мене, це в комплексі має діяти. Тобто одне без другого не може змусити людину покращити якийсь свій бізнес, свої умови для прийому туриста. Взагалі, які ваші прогнози такі там загальні? Внутрішній туризм, його розвиток на там найближчі кілька років, він буде зростати, чи все ж таки люди будуть вибирати Турцію, Грецію, там Кіпр, недалеке зарубіжжя? Тому що насправді поїхати до Львова на тиждень не завжди дешевше, ніж полетіти у Турцію і Єгипет. Попит зростає, він зараз якраз в стані зростання, і він буде зростати. Попит українського туриста на український туризм, він росте постійно. Ми це відчуваємо по своїй компанії, по об'ємам, які у нас з'являються. Дійсно, кількість туристів у нас збільшується. І я вважаю, що ця тенденція, вона не буде зупинятися, можливо, вона збільшуватись. Ось хвиля патріотизму, вона дуже так підняла, піджарила, підсмажила той інтерес, до України, до того, що все-таки в нас є. Тому що класно поїхати за кордон, подивитися, що в них. Але разом з тим, коли ти приїжджаєш, ти все-таки маєш щось розказати про свою країну. Але я так, спілкуючись з туристами, зіткнулася з тим, що, приведу приклад, пару наших постійних туристів. Неймовірна пара, вони просто постійно разом, постійно подорожують. Кажуть, ми почали подорожувати по Україні буквально років 3-4 тому. До цього ми обкатали весь світ. Вони кожен раз розповідають якісь історії, кожен раз про іншу країну, про інший час, рік, кілька разів відвідали країну. А потім, ми так задумались, ми подорожуємо, нас вже місцеві запитують, а що у вас є цікавого? І ми так... І вирішили почати подорожувати по Україні. І зараз вони залюбки їздять десь в тур по Україні, потім їдуть за кордон і дуже діляться враженнями, фотографіями, потім приїжджають до них в гості, і вони вже зі своїми гостями за кордонами потрапляють до нас у тури. Чи є можливість того, що, наприклад,
там, ті туристи, які приїдуть на Євробачення, побачать щось більше, ніж лівобережну станцію метро і виставковий центр. Ну, ми над цим працюємо. Ми хочемо, щоб насправді люди, які приїхали побути на Євробаченні, побачити виступ зірок, повболівати на конкурсі, щоб вони поза тим ще пройшлись, побачили щось, що таке взагалі Київ, що таке столиця України. Тому зараз ми в процесі підготовки гідів. Ми займаємося, розробляємо якусь рекламну продукцію. Насправді для цього трошки мало часу, тому що ну так від здавалось би рік та був, але якось так воно, знаєте, поки розкачався. Ну насправді все ж таки, я думаю, що люди все таки пісенний конкурс. Я думаю, що більш їх зацікавить знайомство з культурою, не тільки пісенною, а ніж, наприклад, футбольних вболівальників. Тому знаю, що футбольні фани, вони тільки на футбол. Є цікава особливість, напевно, не тільки Києва, а взагалі будь-якого міста. Центр міста там відносно вилизаний, чистесенький, приведений до ладу. Якщо ти трошечки заїжджаєш трошки далі, ніж центр, на 2-3 станції метро, не дуже гарно там, не дуже красиво, м'яко кажучи. Що робити з тим? Мера лупити? Мер не винен, що хтось зрізає тюльпани, які висадили на клумбі напередодні того самого пісенного конкурсу. Мер не винен, що хтось краде бруківку, яку мали би покласти біля метро Лівобережна. Ну, тут, насправді, певно, варто жорсткіше ставитись до таких людей і накладати хоча б якісь штрафи за те, що вирізали тюльпани або вкрали бруківку. І стосується це не тільки цього періоду, що до Євробачення, навіть і після, тому що люди звикли, що нас ні за що не карають, тому, в принципі, можна робити поза туристичними маршрутами Києва всілякі пакості. Ну і з другої сторони, екскурсоводи, гіди, які в нас працюють, якщо не проводять групу навіть там з іншого міста, то тут уже доводиться придумувати маршрути, які огинають ті самі якісь там смітники, звалища, обдерті будинки. І просто коли тут обшарпаний будинок, показати графіті навпроти і пройти далі. Тут, ну, доводиться робити і такі уловки, поки не реставрується, щось дещо не прибереться. Як вам здається? В будь-якому місті, взагалі, городяни і люди, що живуть в невеличких містах, я зараз не кажу про мегаполіси, я кажу про там 20, 30, 50 тисяч людей, чи можливо взагалі в таких містах створювати якісь магніти? Ну, наприклад, всі знають у Лондоні там яйцевидну будівлю Скотланд-Ярду, всі знають у Лондоні Тауер. Якщо у кіно показати Лос-Анджелес, то, напевно, людина його відрізнить від Нью-Йорка і так далі. Якщо казати про Київ, Харків, Одесу і так далі, в Одесі є порт, у Києві родина, батьківщина, мати, да? І все, магнітів немає. Магніти закінчились. Харків, парк Горького. Добре. Чернігів, вал. Седнів, село, церква, де знімався вій. Радомишль, замок. Таких міст маса. Той самий взяти навіть Вилкове село, українська Венеція. Ну, Венеція – це з такою натяжкою сказано, але я можу просто по-іншому це подала би. Але це село з неймовірним магнітом. Мукачеве – маленьке містечко з неймовірним магнітом, бо там неймовірні вулички, збрились будівлі різних епох, крихітні скульптурки. От крихітні скульптурки, да, є магнітом Ужгорода, є магнітом Мукачева. Таких прикладів, якщо трішки мені покопатися, дати часу, можна набрати ще з 20 рук. Тому кожне місто має якийсь такий магніт. Вінниця – фонтан, навіть ми з вами теж про нього згадували. Полтава – галушки. Тернопіль – файне місто, Тернопіль, просто пісня Гадюкіних зразу спливає, а там вже за неї можна зачепитися. Неймовірний став у Тернополі є. Місто – центральна Україна, а можна прогулятися ввечері на яхті або плавати на катамарані. Теж своя величезна гігантська водна родзинка. Дуже здорово, дуже чудово. Дякую. Я відкрив для себе особисто дуже багато цікавої інформації. Напевно, що наші глядачі також відкрили для себе принаймні кілька місць на карті, куди варто з'їздити.
і подивитися, що там відбувається, тому що в Україні насправді цікаво, друзі. В Україні є що подивитися, і ми сьогодні це з'ясували. Ірина Шахман, менеджер з організації турів, туроператора «Країна.UA», сьогодні завітала до нас у студію. Ми з нею розбирали, що робити у Тернополі. Дуже вам дякую за перегляд, за візит. Дякую вам. На все добре, друзі. Це у «Бос ТІВІ». Мене звати Сергій Сапко. Неодмінно побачимося. Заходьте до нас у гості.